Партнер програми – магазин інноваційні системи майбутнього. Те, що вражає уяву. Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. Пенсіонерка віддала шахрайці майже мільйон гривень. У Рівному третю добу шукають зловмисницю, яка за 10 хвилин обібрала стареньку, розповіла казку, що в країні буцімто відбувається обмін грошей, та повірила і віддала солідну суму. Гроші вони збирали разом з донькою для купівлі квартири. Потерпілі зараз у розпачі, тепер ні грошей, ні помешкання. Далі про це більше. Матір з донькою збирали на квартиру чи не все життя. Вже й приглянули собі помешкання, але мрії жінок обірвалися. Шахрайка за якісь 10 чи 15 хвилин виманила усі заощадження. Навел, понимаете, навел кто-то. Потому что Света там пару раз меняла доллары. Мы хотели квартиру, это самое, это знаете. Афористка розповіла пенсіонерці байку, що в країні проводять такий собі обмін банкнот зі старих на нові. Наполегливо порадила зробити це негайно. Бабця спершу не повірила, то шахрайка ще й інсценувала дзвінок доньці. Сумніви у власниці грошей зникли, вона винесла майже мільйон гривень та передала зловмисниці у руки. Старе на нове поміняти. Я з банка поміняти старе на нове. Вот. Ну и думаю, я знаю, она там общается. Ну, и мне же говорили, не открывай двери. Не открывай. Ну откуда я знаю, это ж не вечером. Думаю, я открою это самое. И открыла, и она так это зашла. О, как вы чувствуете себя? Я говорю, плохо. Я говорю, откуда ви, я говорю, мене знаєте, я говорю, як я чувствую. Те, що їх ошукали, жінки зрозуміли лише наступного дня. Донька повернулася з роботи додому та ледь не зомліла від побаченого. Замість справжніх грошей лежать сувенірні купюри. Тим часом за пройдисвідкою вже і слід простих. Жінку-шахрайку зараз розшукує уся поліція області. На вигляд їй 40-55 років. Зріст близько 165 сантиметрів, повне тіло будови, волосся світле із сивиною. Такою запам'ятали її потерпіла. За допомогою до поліції звернулася 52-річна рівнянка, яка повідомила, що невідома особа, увійшовши у довіру до її 82-річної матері, заволоділа грошовими коштами у сумі 27 тисяч 700 доларів США, 3 тисячі 600 євро та 180 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Правоохоронці проводять усі розшукові та оперативні заходи щодо встановлення особи зловмисниці. У Рівному вже й тільки мови, як псевдобанківські працівники цинічно обдурюють людей, представляються так званими клерками і обробляють жертву за лічені хвилини. Але в офіційних представництвах фінустанов закликають не вірити. Працівники банків по квартирах громадян ніколи не ходять. У жодному разі жодний працівник банку не має права відвідувати громадян і вимагати в них обмін валют по місцю проживання. Це здійснюється тільки в межах банківської установи, тільки в касах, де здійснюється дані операції. В жодному разі працівник не запитує конфіденційну інформацію громадянина. Якщо громадянин відчуває, що людина, яка до нього звертається, випитує особисті дані, тобто номер картки, підкоду чи інші конфіденційні, це однозначно, напевно, буде шахраєм. Злочинці-шахраї зазвичай заздалегідь обирають собі жертву, адже продумують і психологічну атаку, а це аргументи, які здатні підкупити та переконати. Ось найпростіші із них. Ви можете опинитися в біді, так роблять усі. Це вам забезпечить спокій та благополуччя. Коли це людина похилого віку, коли це пенсіонерка, дуже легко саме через цю щілинку втертися в довіру. Пошкодувати, поспівчувати, десь якось, знаєте, навіть з якимись такими речами несенітними, але погодитися, сказати, ви така бідна, ви така нещасна. На жаль, люди на це ведуться. Особливо люди похилого віку, особливо жінки, які десь вже відчувають свій такий, знаєте, ну, другу половину життя. В обласному центрі різного роду шахрайств реєструються чи не щодня. Такі злочини у більшості своїй не розкриті. Тож і поліціянти наполегливо радять бути вкрай обачними та не довіряти незнайомцям. Якщо ж аферистку, якій вдалося виманити у жертви рекордно за останні кілька років суму, спіймають, покарання їй не уникнути. А це виправна колонія терміном від 3 до 8 років.
Горіле сміттєзвалище неподалік Рівного у службу порятунку повідомили жителі селища Бармаки, де й розташований суцільний смітник. Про значне задимлення та ймовірність пожежі уже на місці надзвичайники з'ясували, що тліють побутові відходи на площі близько 100 квадратних метрів. Аби зарадити масштабній пожежі, сюди прибуло дві автоцистерни вогнеборців та кілька десятків працівників інших служб. У вогні загинув дідусь. Трагічна подія сталася в Острозькому районі. Односельці помітили, як палає сусідський дерев'яний будинок. Спершу хотіли самі ліквідувати загорання. Тим паче знали, що всередині власник непритомного діда люди винесли, але без допомоги надзвичайників впоратися із вогнем їм не вдалося. І на дворі жителі села зрозуміли, що власник будинку вже мертвий. Будинок був повністю охоплений вогнем. Щодо приїзду вогнеборців було встановлено, що односельчани винесли тіло загиблого господаря з палаючої оселі. Господар був 1929 року народження. Вогнем було знищено речі домашнього вжитку, а також пошкоджено стіни та перекриття житлового будинку. Наразі причина пожежі встановлюється. І на сам кінець статистика. За минулу добу на території області зареєстровано 3 дорожньо-транспортні пригоди, де 7 осіб травмовано. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Усього виявлено 5 порушень правил дорожнього руху, 4 затримано за керування авто у нетверезому стані. До чергових частин поліції області надійшло 338 повідомлень, із яких 63 кваліфіковані як кримінальні правопорушення. Рятувальна служба області реєструвала 2 пожежі. Двічі надзвичайники надавали допомогу населенню. І на сьогодні це все. Більше інформації на сайті Сфери, там же і наші контакти. Тож, якщо маєте що розповісти, не зволікаючи, звертайтеся. Я вам бажаю мудрості та вміння прощати. Дякую, що з нами, і до зустрічі в ефірі.